Народні депутати розповіли, у Верховній Раді активно включилися у роботу, живуть у столичному готелі. Запевняють, від квартир, якщо і даватимуть, вони відмовляться. Сьогодні кожен із тернопільських обранців працює в одному із комітетів Верховної Ради. Опозиційні сили в Раді тримаються єдності, рішення узгоджують. Одне із консолідованих рішень – висунення єдиного кандидата від опозиції в округах, де звільнились після парламентських виборів місця. У Тернополі УДАР та «Батьківщина» вирішили на проміжних виборах підтримати висуванця «Свободи». Механізм висунення єдиного кандидата обіцяють застосувати і в райцентрах, а в Верховній Раді демонструвати стабільне і відповідальне політичне партнерство.